Бачите, вона вам взагалі українців вас спала. Мама, у вас не мама. Я не спала, мама, йде там. А ну вам треба ще посидіти. Приїхали, думали, трошки рували ці наші програми, ну ці війська, що стоять, то каже, там є дорога їти. Терпіли ще на протязі 3-4 тижнів. Ми вірили, що воно воно нас чи обійде, чи воно припиниться. Але як вже пішла потужна техніка, як у нас почали кидати ці 500-кілограмові бомби на нас, на наші житлові будинки. Біля нас дві школи взорвали, там були діти, маленькі діти. Це дуже-дуже, ну я не розумію, за що і про що на нас таке знайшло, на людей все таке прокляття ситуація. Працювати, бо все знищено, нічого немає. Мені прийшлося тікати, бо у нас вже все зруйновано. Немає ні газу, ні світла, ні води. Уже діти, вся молодь гине. У мене залишився син у Чернігові. Дочку я забрала з собою. Болить душа, за все болить душа. Повернутися вже нікуди. Жилого масиву немає, все знищено. Все геть знищено. Нема, нічого немає. Хліб підвозять там раз в 3 дні. Я пішов займати очередь за хлібом. Зайняв очередь, постояв, потім кажу, я піду чаю поп'ю. Тільки відійшов за угол і бомба упала. Не знав, видать, гелікоптер, мабуть, зброю, бо не було ні свісту, нічого. І зразу упало, значить, 16 чоловік намертво. І 47 чоловік забрали там без рук, без ніг. Ну, страшні, там сотні людей стояло. Безперервні бомблять. Притому округу в основному. А в центрі розбили всі, стадіон розбили, всі музеї, дитячі садки побили, там страшні. Там стільки будинків розрушено, що я не знаю.